Комітет Верховної Ради з питань регламенту розглянув цього тижня одразу два подання на зняття депутатської недоторканності. Вони стосувалися депутатів від опозиційного блоку Дмитра Колєснікова та Олександра Вілкула. Обох політиків підозрюють у перевищенні службових повноважень. Наскільки обґрунтовані ці підозри і коли подання винесуть у сесійну залу – усі подробиці в нашому матеріалі. Регламентний комітет Верховної Ради публікував висновок про подання ГПУ щодо співголови фракції «Опозиційний блок» Олександра Вілкула. У документі, опублікованому на сайті Верховної Ради, йдеться, що докази Генпрокуратури ґрунтуються на припущеннях та свідченнях, отриманих незаконним шляхом. Комітетом взято до уваги те, що Генеральний прокурор України додатково проведе перевірку доказів щодо права власності на земельні ділянки, зазначені у поданні, а також те, що докази у поданні ґрунтуються на припущеннях та на свідченнях, які було здобуто незаконним шляхом. І Генеральний прокурор України має намір їх перевірити. Адвокат Вілкула Олексій Баганець зазначив, звинувачення проти опозиціонера будуються на законах, які втратили силу ще у 2001 році, а ключовий свідок дав показання під тиском. 70-річного Вадима Кобиляцького без рішення суду прокуратура помістила у грудні 2017 року в неопалювальну камеру і вимагала дати неправдиві свідчення проти Вілкула. Але навіть в цих умовах Кобиляцький не погодився говорити неправду про нардепа. Він пішов на компроміс, запропонований прокуратурою, що йому нібито дзвонили з приймальні облдержадміністрації. За його свідка депутати отримали під час засідання комітету. Я сам початку ознайомившися із змістом і текстом цього документу, я прийшов до висновок про те, що це подання воно не є підставним, не є умотивованим, не є обґрунтованим, і саме головне, що воно не підтверджене доказами, на яких можна було послатися. Крім того, депутати отримали офіційні документи, що Вілкул зберіг у державній власності земельні ділянки, які перебувають в оренді Орджонікідзевського гірничо-збагачувального комбінату, а прокуратура хоче передати їх приватній фірмі, що збанкрутіла. Такі ж сфальсифіковані матеріали, як на мене, є і на других лідерів опозиції, причому не з опозиційного блоку. Є на депутатів, навіть провласних фракцій, які хочуть зробити зговорчиві, щоб вони більш активно приймали участь у виборах, голосували за бюджет. Тобто практично власть своєю політичною волею робить із прокурорів преступників, заставляє їх фальсифіцировать дела. Но несмотря на все эти атаки на меня, я точно не буду голосовать, как власть хочет. Я буду с ними бороться. Голосування за поданням ГПУ на Олександра Вілкула відбудеться у вівторок, 16 жовтня. Андрій Кравець, Леонід Таборін, подробиці телеканалу Інтер.